І пи***й звідси, блять. Ой, я не знав, що звук вже сі пише. Вибачте, що поводжусь як якийсь тягнебок. Отже, почнемо випуск з епік-фейлу пана Тягнебока. Він збирався виступати з місця у Верховній Раді, але не помітив, що його мікрофон вже увімкнули. Так вся Україна дізналася, що український націоналіст Тягнебок вживає російську лайку. Пиздіть звідси, блядь. Олег Тягнебок, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У чергове звертаю увагу пані Фаріон на мову пана Тягнебока. Пані Ірино, це вже не вперше він вживає російські слова. Деякі русизми ще можна пробачити, але лайка – то ж святе. Пані Фаріон, я бачу, ви зайняли страусячу позицію у плані лінгвістичного виховання Тягнебока. Доведеться мені його замість вас виховувати. Олежику, треба казати не пи***йте, а йди до сраки чи до дупи. Треба казати не б***ть, а курча. Отже, при правильному вихованні фраза Тягнебока мала б звучати отак. Йдіть до дупи звідси, курча! Лайтеся українською, бо українська лайка – то є наше національне надбання. Вона як пісня. Бо де ще можна почути таку красиву і образну лайку? Ось, наприклад, борщ без м'яса – то є зупа, а хлоп без вусів – то є дупа. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати, бодай би, на елементарному рівні мову українську? Запам'ятовувати. Вчіть хоча б по одному слову на день. Йош, твоя нога! Срака мотика! Хулєра! Матері його ковінька! Курча лімонада! На його шлях наглий трафить! Як бачите, ми ще трохи переназвали. Так, ми знаємо, що офіційно у нас ще немає президента. Але він ці от-от з'явить. Йо, до новин про нового президента. Містична історія з літерою П продовжуєсь. Продовжуєсь. Триває. Петро Порошенко, п'ятий президент. Знову всюди П. В принципі, ні в кого більше й не було шансів стати президентом. Ніхто ще на П більше не починає. До речі, ще під час виборчої кампанії пан Порошенко пообіцяв продати свій бізнес. Але після перемоги він якось дивно почав про це говорити. Як я і обіцяв, поставив питання про продаж активів одразу ж після набуття посади президента. Зверніть увагу на те, як він це сформулював. Поставив питання про продаж активів. Чому просто не сказати «я вирішив продавати активи» або «я вирішив не продавати активи»? А він каже… Поставив питання про продаж активів. Цікаво, як це питання буде сформульоване. У нас є кілька варіантів. Що ви думаєте про продаж активів? Або так. Чи любите ви свої активи так, як люблю їх я? Або так. Алло, Рінат, а купиш мої активи за трильйон? І це все підпадає під формулювання. Поставив питання про продаж активів. Але схоже, що це питання риторичне. Бо ми вважаємо, що пан Порошенко ніколи не продасть Рошен. Якщо він його продасть, то від президента України Петра Порошенка лишиться її невиразний громадянин з прізвищем Поко. І у цьому випадку може зі почати юридична плутанина. Бо ніхто ж не голосував за кандидата ПОКО. Крім того, на нашу думку, у компанії Рошен пан Порошенко зашифрував таємну погрозу Путіну. Ну от, наприклад, оця пісня з їхньої давньої реклами. Я їду додому. Думаєте, то мирна реклама? Ні. Достатньо поставити більш сучасний відеоряд, і це буде прямий натяк Путіну. Порошенко знає, де живе Путін, і хоче до нього сі добрати. Я їду. Russian Federation, то є вчорашній день. Вже незабаром там буде... Russian Federation. Але амбіції пана Порошенка простягаються не лише у бік Росії. Подивіться хоча б на його будинок. Та він же на білий дім схожий. Виходить, пан Порошенко вже давно почався готувати. Він хоче перенести столицю США у село Козин під Києвом. Він хоче стати володарем світу. Весь світ Рошен. І люди в нім цукерки. Але на заваді світовому пануванню Порошенка може стати одна проблема. Він дуже повільно рахує до трьох. Які ще автівки в гаражі? Скільки?
3. Ви помітили, скільки в нього часу пішло, аби порахувати 3 авто у своєму гаражі? І скільки? Чотири секунди, аби до трьох порахувати. Є лише одне пояснення цього дивного заповільнення пана Порошенка. Спочатку йому довелося порахувати, скільки в нього гаражів, а вже потім він вибрав той, в якому найменше автівок. 3. А пам'ятаєте, як ми казали, що пан Порошенко любить повторювати своє ім'я? Порошенко. На цих виборах був випадково записаний трек для пана Порошенка. Порошенко. Він точно мав би собі поставити його на рінгтон. Порошенко. Це мій дзвоник. Порошенко слухає. Тим часом терроросійські пропагандисти залишилися без джерела натхнення. Вони протягом усіх виборів жахали терроросійських глядачів Ярошем. Не считаться с Ярошем нельзя. В українській політиці він сьогодні важная птица. Але ця важная птица отримала лише 0,7% голосів виборців. І теперка терроросіяни розуміють свою помилку. Порошенко, ось кого справді треба було боятися. І вже незабаром терроросійська пропаганда називатиме його не шоколадним Порошенком, а кривавим Порошенком. А поки що у них перехідний період. Криваво-шоколадний. Шоколад Петра Порошенка замішан на крові. Це кровавий шоколад. Це кроваво-шоколадне місиво. Я собі навіть не уявляю, як вони сприймуть оцю вітрину магазину Рошен на Хрещатику. І тепер замість правого сектору у терроросійських ЗМІ буде чорний сектор. Молочний сектор. Молочний сектор з лісовими горіхами. І вже зовсім скоро Life News покаже фантик Порошенка, знайдений у обгорілій машині. Вони ще будуть благати, аби їх головним ворогом знову був Ярош. Тим часом у паралельній реальності троє чоловіків записали найдорожчий 3D-білінг у світі. Розмах проєкту вражає. Вони задіяли сучасні крани для зйомок. Вони найняли професійну підтанцьовку. І вперше в історії кіно використали найдорожчий спецефект – гігантський стіл. Уважаемые дамы и господа, начинается церемония подписания договора о Евразийском экономическом союзе. Це шоу вони готували 5 років. І якби не Майдан, то це би був 4D-білінг. Але Майдан цей відбув, і їм довелося робити 3D-білінг. На перший погляд, все однозначно. Тристороння дружба, всі з усіма дружать. Ви, може, не помітили, але пан Лукашенко так і не потиснув Путіну руку. Лукашенко зробив вигляд, що він просто довго тисне руку Назарбаєву. Путін опинився у досить незручній ситуації. Що робити? Як не втратити своє геополітичне обличчя? І він знаходить вихід. Якщо не можеш потиснути руку Лукашенка, потисни груди Назарбаєва. Що? Він справді то зробив? Якщо чесно, то коли я говорив про стискання грудей Назарбаєва, я не думав, що Путін то насправді зробить, але він це зробив. Для Назарбаєва це справді була несподіванка. І схоже, що вдома його чекатиме серйозна розмова з Лукашенкою. А з іншого боку, я абсолютно розумію перелік пана Назарбаєва. Він знає, що ще відбуло з Кримом. Якщо Путіну щось приглянуло, то він обов'язково спробує то відібрати. І схоже, що Путіну приглянулися перса Назарбаєва. Принаймні, права з перс. І незабаром Путін почне анексію грудей Назарбаєва.
Срочные новости. Правая грудь Назарбаева провела референдум об отделении от Назарбаева и движется в сторону России. По словам груди, Назарбаев постоянно ее притеснял. Відпрацьована на Криму схема прекрасно працюватиме і далі. У всіх терроросійських чиновників вже готові коментарі про відділення грудей Назарбаєва. Ісправлена вопиюча історична несправедливість. Приймаємо состав Росії. Честь великої, сильної і надіжної країни. Тепер зрозуміло, чому Лукашенко не дав Путіну потиснути собі руку та потриматися за інші частини тіла. Він має підозри стосовно однієї гарячої точки. Щось не можу розібрати. Це Бобруйськ? Ми розпочинаємо співпрацю з українськими журналістами-розслідувачами з агенції «Слідство інфо». Сьогодні ми звернули увагу на їхнє розслідування про мисливське господарство пана Януковича. Протягом 2006-2009 років на цей будинок витратять близько 22,5 мільйонів гривень. Ну, по-перше, аби полювати з паном Януковичем, треба було заплатити членські внески. Річний внесок за членство в кедрі постійно зростав. Зі 120 у 2008-му до 600 тисяч у 2014-му. А по-друге, найдивніше то, що знайшлися люди, які готові то платити. За цим посиланням ви зможете подивитися весь сюжет про мисливські угіддя пана Януковича і скласти якесь своє враження про то все. А ми звернули особливу увагу на гімн мисливського товариства. Ми вовки, нас мало. Виявилося, що вони зробили своїм гімном пісню у стилі шансон під назвою «Волки». Нас можна сказати єдиниці. Вони вважали себе вовками. Ми вирішили з ними ще не сперечати і не переконувати їх у протилежнім. Так, ви всі вовки. Але ми пропонуємо свій варіант відеокліпу на той гімн. Ми вовки, нас мало, нас можна сказати єдиниці. І на завершення. У Ялті школярі на останньому дзвонику взяли і заспівали український гімн. Ми знаємо, що Крим український. Крим знає, що він український. І навіть твіттер російського прем'єр-міністра Медведєва це знає. Щось і недовго лишило чекати. Have a nice Ukrainian summer!